Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Індія викликала в МЗС посла України через критику Зеленського на адресу прем'єра Моді через його візит на Росії на зустрічі з Путіним. Economic Times. Телеграм-канали пишуть, що туди з терміновим бортом заправився Залужний, аби виправити те, що натворив Зеленський. Також Нью-Делі відклав засідання спільної робочої групи з культури з Україною. Крім того, скасував поставку гуманітарної допомоги в Україну. Західні журналісти проаналізували, як змінився президент України Зеленський за час перебування на посаді глави держави. Він став жорсткішим і рішучим, менш терпимим до помилок і навіть схильний до параної. Про це пише агенція Reuters, передає Цензорнет. Зокрема, журналісти зазначають, що ще 5 років тому Зеленський заявив, що хоче зробити Україну ліберальною країною з такою ж ліберальною економікою. Агентство поговорило з 8 нинішніми та колишніми українськими іноземними чиновниками, які працювали з президентом, а також кількома друзями та колегами його з минулого. Напружений, нетерплячий, позбавлений сну, Зеленський і накаже чиновникам та радникам залишити кімнату, якщо відчуває, що вони не повністю готові. Якщо люди не готові або суперечать один одному, він скаже: «Забирайтеся, у мене немає на це часу», описують Зеленського співрозмовники агентства. Зокрема, як пише Reuters, Зеленський у розпачі звільнив своїх помічників під час наради на початку року, присвяченої плануванню інформаційної кампанії навколо мобілізації. Колишній міністр оборони Резніков розповів видання, що це режим позбавлений сну. Водночас Зеленський стає все більш параноїдальним щодо можливих спроб РФ вбити його та дестабілізувати керівництво України, каже високопоставлений європейський чиновник. Водночас багато опитаних людей говорили, що вони вражені психічною витривалістю Зеленського та його здатністю впоратися із своєю роллю президента України, військового головнокомандувача та моста із світом. Він по 15 разів повторює свої вимови, і що ми повинні зробити більше, інакше ми зіткнемося з наслідками, і він не забуває нам про це нагадувати, розповів високопоставлений чиновник в комітеті агентства. За даними видання, Зеленський щосили намагається звернути увагу світової спільноти на війну в Україні після того, як почався збройний конфлікт між Ізраїлем і Хамасом в жовтні 23-го. За словами співрозмовника видання, президенту слід діяти обережно, щоб не відштовхнути союзників. Водночас сам президент України на питання журналістів пояснив, що не може оцінити свою діяльність, оскільки вважає, що це не дуже етично. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.